Колективи Перемишлянського району презентували себе на Бродівщині. Концерт відбувся в рамках 2-го обласного етнофестивалю гостинності. Творче представлення кращих мистецьких надбань Перемишлянщини об'єднали під назвою «Сопілки калинової Грону». Як прийшла дружня зустріч митців Львівщини, дивіться далі. Краса напрочуд мальовнича і таємнича чужина, в ній неповторність мальовнича і зачарованість п'янка. Калинової Сопілки, творчі колективи Перемишлянського району. Сьогодні на цій сцені ми презентуватимемо наше мистецтво, мистецтво Перемишлянщини, краю блаженнішого отця Омеляна Ковча, краю Василя Івахіва. Відома пісня десь там далеко на Волині, це саме про нього. Краю Свято-Успенської Унівської лаври, коли ви не приїхали, вона завжди гостинно відкриває двері перед своїми відвідувачами. Краю Свірського замку. Край співучий. Але найбільше, що нас, напевно, об'єднує, це наш народ український, співучий, талановитий, як на Бродівщині, так і на Перемишлянщині.
розповідаються перед нею, як перед святою. Води ледяницями заспаний ранок і в спеку, і в дощ.